дивитись біля мене. Це якось незручно. Міст багато. Сідайте, сідайте, зі мною веселіше буде. Ну, добре. Дякую. Держите. Можно вам морковочку взять? Смачно. Картопелька. Картопелька. А це сирні палочки? Дякую. Можна фанти у вас взяти? Ну що, вам не скучно? Я ж казала, зі мною буде весело. Добре. Я пішла, я поїла. До побачення. До побачення. Боже, яка гарна жіночка.